Батьки вихованців дошкільного навчального закладу номер 27 сьогодні зранку зібрались біля виконкому, аби почути від міської влади відповідь на хвилююче питання – закриють чи ні їх дитячий садочок. Ми ходили в дитячій школі, виділено нам приміщення, так як в 27-му у нас не було сховища. На даний час все уладили, сховище є. Дуже гарне сховище, в сховищі тепло. Щоб ви розуміли, дітки не сидять у нас там, як є, що там на підлозі, там і столики, і вони дивляться і мультики, хто танцює, хто взагалі. В кімнатах, де вони, кімнати великі, теплі, іграшок досталь, ремонт зробили, у нас все є. Нам обіцяли, що ми набираємо діток і нас відкриють на цілий день. Зараз вже нова ситуація, що нас взагалі хочуть закрити. Тобто ми їх чекаємо, ми хочемо, щоб нас вийшли і нам віддали відповідь. Присутніх на мітингу запрошують обговорити проблему до актової зали міської ради. Батьки просять відновити повноцінну роботу закладу. Кажуть, садок відвідували б і більше дітей, аби він працював на повний робочий день. Садочок, який не величезний, який маленький, який комфортний і компактний для дітей. Я чекала півроку для того, щоб цей садочок відкрився. І він відкрився на півдня. Як я можу завести свою дитину на півдня? Цей садочок – це Гарвард Бердичева. Ми не закриваємо Гарвард для того, щоб в Малупі було багато дітей. Правда ж? Ми не робимо на півдня Гарвард, а в Малупі є цілий робочий день. Чому ми не можемо дозволити класному, чудовому, неймовірному садочку, в якому навіть на пів робочого дня, подивіться, скільки мам, і вже 86 дітей – це на пів робочого дня. Чому ми не можемо дати йому шанс працювати в повну силу? І буде багато більше. І бомбосховище нове. Бомбосховище новісіньке, теплісіньке. Укриття, зазначає начальниця управління освіти і науки, за ці 2 роки відновили, але воно вмістить не більше 50 осіб. Та головна проблема – підтоплення. Ми пробували поглибитися для того, щоб зробити підлогу 1,80 м, і там ще буде десь приблизно 40-50 квадратних метрів. Тобто укриття зробити повністю, куди вмістяться діти і вмістяться працівники. Коли ми почали заглиблюватися, пішла вода. Працівники дитячого садочку сказали: «Валентина Васильівна, тут підтоплення і тут вода стоїть, що осінню, що весною». Я повертаюся до директора і запитую, чого ви мовчали. Вона каже: «То ж я вам з самого початку сказала, що в нашому приміщенні укриття зробити не можна». Ну ми ж попробували. Поки там не буде зроблено умови, щоб вода там не стояла, ваші діти в воду не зайдуть, бо немає права. Комісія, куди входить цивільний захист, куди входить санстанції і так далі, не підпише його. Ви розумієте? Трохи більше 1260 дітей відвідують 14 дошкільних закладів. Утримання їх цьогоріч, пояснюють, буде непросто із таким бюджетом. До 100 мільйонів гривень не вистачає цьогоріч на всю галузь освіти. Гроші міського бюджету мають бути і виділені на освіту, а зараз недостача 100 мільйонів на освіту. 52 на минулій сесії виділили, 48 ще треба десь знайти. Якщо не буде, треба буде привести до відповідності, до фінансування. Так зараз проходить в медицині процес болезненний, 14 мільйонів не вистачає, і там так зараз теж бурлить все. Але сім'я, так само як і місто, живе виключно на ті гроші, які в них є. 14 садочків по 10 або по 15 або по 30 дітей працювати не будуть. Подобається нам це чи не подобається, але на 1 вересня мережа буде затверджена в тій кількості дітей, які мають бути, щоб садочок був рентабельний, щоб там запрацювала кухня, щоб було чим заплатити зарплату і щоб діти ходили в садочки. Управління освіти проводить щоденний моніторинг відвідувань дітьми дошкільних навчальних закладів. 16-й садик – 210, є 94. 17-й садик – 205, є 15. 22-й садик – 350, є 180. 25-й садик – 130, є 44 дитини. 26-й – 304, є 75 дітей. 27-й садик – 161 дитина проєктна місцість, є 24 дитини. 28-й садик – 360 дітей, є 198. Скраглівка – 90 дітей, є 40. Я б назвала проєктну потужність – це те, що ви кажете, що не приймають дітей ваших. Не мають права. Дві умови – наповненість садочків та наявність належного укриття – вирішуватимуть майбутню долю дошкільних навчальних закладів.
а рішення про закриття, як і відкриття їх, компетенція депутатів міської ради. Бердичівська міська рада, депутати Бердичівської міської ради виділяють кошти, але першочергово вони повинні виділяти на захищені статті – це заробітна плата і комунал. Звичайно, аналіз робить управління освіти по тому, скільки дітей приходить у садик і скільки працює людей. І якщо дітей у дитячому садочку 44, а 34 працівники, то вибачте, яка це економія, і мене завтра запитають про використання, доцільність бюджетних коштів. Тому усім дитячим садочкам, керівникам було сказано, що якщо у вас є списки дітей, які були затверджені, перезвонити батькам, уточнити, де діти, можливо, вони виїхали за кордон, можливо, вони ходять в інші дитячі садочки, можливо, відпала потреба ходити у дитячий садочок, привести до кінця серпня мережу у відповідність. Так як і 27-й дитячий садок, на неповний день працюють 2-й, 5-й і 17-й дошкільні навчальні заклади Бердичівської громади. Потрібно говорити, якщо ви записані, виходите. Якщо ні – ні. Тому що записатися до дитячого садочку, тримати місце, щоб не взяти іншу, ми не можемо собі це дозволити. Але подавати надію, що 27-й садочок працюватиме? Я не можу таку надію передавати, тому що, по-перше, це йде, звичайно, бюджетні кошти. Друге – наявність дітей. І третє – ми не знаємо, поки не зайдуть проєктанти, що справді, які там є води. Ґрунтові води, пласти, струмки, ми цього не знаємо. Олена Лук'янюк, Дмитро Пінківський, ТРК «Вік».